Студія «Плюс» на телеканалі «Рос» вітає вас, шановні наші телеглядачі, з усіма рубриками, які ми для вас підготували, з музикою, з гостями, з усім, що нам хочеться вам розповісти. А сьогодні у нас буде багато цікавого, так, Володимире? Як і завжди. І пропоную вам відразу звернутися до нашого календаря. А власне, сьогодні у нас 6 грудня. День Збройних сил України був встановлений постановою Верховної Ради України у 1993 році. Цей день святкується щороку саме сьогодні, 6 грудня, в день прийняття в 1991 році Закону України про Збройні сили України. Тому вітаємо всіх, хто причетний, власне, до цього дня, в кого сьогодні професійне свято. Незважаючи на досить невелику офіційну історію українського війська, справжній вік української армії сягає кількох століть, а її бойові традиції сформувались у важких кривавих війнах і в конфліктах від Київської Русі до Другої світової війни. І сьогодні солдати і офіцери Збройних сил України гідно продовжують традиції своїх дідів та батьків. Не всі нині, на превеликий жаль, розуміють значення власної армії, призначення якої – захищати суверенітет та незалежність держави від зазіхань зовнішніх агресорів. Бажаєш жити в мирі, готуйся до війни, говорить мудре народне прислів'я. Тому завжди потрібно за будь-яких умов дбати перш за все про армію, а вже потім армія подбає про своїх людей. Певне, так воно і має бути. Ну і взагалі армія – це один з основних елементів стабільного і впевненого розвитку української держави, тому й рівень забезпечення військових має бути відповідним до покладених на них завдань. Нині ж до складнощів військової служби додаються численні життєві проблеми, насамперед житлово-побутові, які не надихають оптимізмом і наснагою офіцерів, особливо молоде покоління військовослужбовців. Але в будь-якому випадку ми ще вітаємо всіх військовослужбовців з Днем Збройних Сил України, бажаємо їм незламної волі в подоланні труднощів військового буття, і надійного родинного тилу, богатирського здоров'я та завершення всіх ваших мрій і побажань. Ну і віримо в те, що українська армія стане національною гордістю, гарантом стабільності та безпеки України. Ваша мужність та сила здатні подолати будь-які перешкоди. А програма «Студія Плюс» триває і продовжує свою роботу, тому залишайтесь з нами і переглядайте цікаві рубрики. Коли навколо все спокійно, легко говорити про майбутні плани на життя. Коли навколо війна, вибухи та стрілянина, життя набуває інших варіацій. Саме тоді свій характер показують справжні чоловіки. Один із таких – житель Золотоніщини Ігор Зінюк. Саме в ці непрості часи він на собі відчув гнів Беркута на Майдані та масові обстріли під Дебальцевим. Я був спочатку протитанкістом, я був командир відділення з самого початку «Птури». Це «Фагос» називається, це протитанкова управляєма ракета, установка, яка танками підбивала. Це вже потім, після 40-го батальйон, я в 6-й батальйон перейшов, я вже служив снайпером, потім вже був головним сержантом взводу. Дебальцеве, Широкіне, Станиця Луганська, Попасна, Щастя. І це ще далеко не всі гарячі точки, в яких побував Ігор. Важко знайти те місце на передовій, де він не воював. Однак найважчим боєм однозначно вважає Дебальцеве. Потім вже місяць ми були в оточенні, нам перекрили всі шляхи до постачання. Вже не було нам ні їжі не було, ні води не було. Ну, повністю все. Вже до нас вже ніхто не приїжджав. І у нас йшли, потері йшли кожен день. Тож Ігор Зінюк налаштований лише на перемогу нашої країни. Я на своїй землі, це моя земля. Це і там моя земля, і в Луганській, Донецькій області, це моя земля. Я в себе вдома. Продовжуємо роботу у нашій студії. Можна було б сказати, говоримо про сьогодні про чоловічий день, але вже так давно склалося, що це не суто чоловічий день, тому що сьогодні в Збройних силах України дуже багато жінок, і вони сміливі, вони героїчні, іноді навіть мужніші за чоловіків, і є нашою окрасою, гордістю. Тому загальне свято, Надя, тому тебе ж теж вітаю трішки цим святом.
Я але щоб воно для тебе було мирним. Так. І без зброї, але інколи буваю сильна. Тому ну, жінок також... своя зброя. Отже, сьогодні до нас на гостини в студію завітав не менш сильний, мужній чоловік Антон Дубовий, розвідник 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Вітаємо вас у нас на гостинах. Дякуємо, що до нас завітали і знайшли час у цей святковий день, власне, трішечки провести час разом із ведучими програми «Студія Плюс». Доброго дня. Вас вітаємо зі святом і в першу чергу бажаю вам миру, щоб якомога швидше, не дивлячись на те, що військова форма завжди прикрашала чоловіків, але я думаю, що краще бути в звичайному одязі, мати звичайне мирне життя і займатися звичайними мирними справами. Хоча приємно, що є на сьогоднішній день чоловіки, які мають і мужність, і сміливість, і можна на них покластися, що на рубежах нашої держави стоять справжні чоловіки, і можна не хвилюватися про те, що у нас тут все буде добре. Давайте для початку трішки розкажіть про Надя оголосила, про 78-му вашу бригаду, так? Трішки, що це, які завдання вона виконує, щоб наші глядачі більш детальніше знали, тому що зараз дуже багато всіляких назв лунає, і не всі знають, які завдання стоять перед кожним із цих підрозділів. Дякую за теплі слова, дякую за привітання вас також зі святом. 79-та окрема десантно-штурмова бригада, вона знаходиться в місті Миколаєві. На жаль, про завдання я сказати вам нічого не можу. Ви самі розумієте, ми зараз знаходимося в стані війни. Але ми робимо все, щоб вона закінчилась в найближчий час. Ну, це теж добре завдання, я думаю. Як давно ви зі зброєю і наскільки от сьогодні важко відчувати, що десь є поруч мирне життя, а вам потрібно бути ось в такій військовій зоні? Зі зброєю я з 2009 року. Тому для мене армія – це друге життя, і дуже важко бути в цивільному житті без армії після 7 років служби. Але ти вже звикаєш все-таки більше, так, більше до того способу життя? До всього цього, до форми, вже коли одягаєш цивільний одяг, ти розумієш, що це не твоє. Тобі щось заважає, ходиш, ну, не то. Ну, є люди, які говорять, народжуються просто бути військовими, і якось їм це вже ближче. Я думаю, що за цей час з'явилось дуже багато там друзів, якісь спільні захоплення, спільні справи, тому що війна – це не завжди війна. Ми знаємо про те, що все-таки є там час для того, щоб займатися якимись справами. Хтось пісні пише, були у нас різноманітні гості, які говорять про те, що там теж є своє життя, тобто не кожного дня люди стріляють, а іноді вирішують якісь побутові свої завдання і живуть, і листуються зі своїми рідними. Трішки, якщо можна, про це розкажіть. Так, життя військового – це не тільки форма, це не тільки зброя. У кожного майже є своя сім'я, у кожного є діти. І думати тільки про службу такого вже ж не буває. Кожен відволікається, як може. Хто з дружиною, хто у відпустці там десь подорожує, хто музику пише, хто спортом займається. Це для кожного своє. Але повинні виконувати завдання, коли треба, то всі відключаються від своїх домашніх справ і роблять те, що вони повинні. А власне, що ви робите, так? Ви кажете, що одні займаються музикою, інші спортом, а ви, власне? А я всього потроху. Трохи музики, трохи вірші, трохи спорту. Всього потрошку. Але ось наразі ви зараз знаходитесь вже, як ви кажете, в цивільному, так? Які далі плани і що плануєте надалі робити? Знову армію. Повернутись, так? Так. А ви вже знаєте, яке це буде місто або селище? Не знаю. Поки що буде невідомо. Наскільки ви зараз говорите про те, що і вірші трішки пишете, говорять, що ось така ситуація, коли потрапляєш в якісь екстремальні такі умови, вона більш тебе мобілізує, і тому і під час Великої Вітчизняної війни народжувалися гарні пісні, вірші, тому що якісь інші почуття
в людини виникають, наскільки дійсно багато і поруч з вами людей, які, для яких війна – це не лише бойові дії, а й ось такий собі розвиток таланту, що люди починають малювати, писати вірші, пісні, знаходячи для цього якісь хвилинки. І от саме ті події, які відбуваються, вони настільки надихають, що дійсно створюються прекрасні такі речі. Ну, найчастіше це все виходить в стресових ситуаціях. Тому що коли ти сидиш в себе вдома, в тебе зона комфорту, ти себе добре відчуваєш і ти розумієш, що не хочу писати, нема про що писати. Коли ти в стресовій ситуації, ти хочеш це все виплеснути з себе. Як це зробити? Казати близьким, де ти, що ти пережив, це якось неправильно, тому що будуть переживати. Тому люди найчастіше це все виплескують на папері. Як багато поруч з вами тих, кого ви знаєте, теж щось подібно вам, пишуть вірші, пісні чи, може, малюють щось? Фотографую, зараз теж така тематика пішла, фотографії з бойових дій. Дуже багато військовослужбовців цього стидяться, тому що не показують просто. Написав все. Потім десь таємно, може, викладуються в яких соціальних сетях і так далі. Але це все таємно. Але є такі, так? Є такі. І дуже багато таких є. Олесь, власне, для вас, що означає слово «армія»? Це лише ось пов'язане лише там з бойовими діями, так, і з армійською дружбою, чи це також є ще якесь інше для вас поняття? Армія – це велика сім'я, кожний в якій виконує свою роль. І коли ти крутишся в цій сім'ї, в цьому механізмі, ти відчуваєш себе маленьким шурупом чи гайкою, який приводить цей механізм в роботу. Тому армія – це сім'я, це механізм. Багато говорять про те, що, як і в звичайному житті, в армії теж є якісь свої негаразди, чи начальники дають не ті вказівки, які треба, чи ще щось. Наскільки ви відчуваєте себе комфортно на своєму місці? Тому що багато людей, є випадки і дезертирства, тікають із-за того, що якісь негаразди відбуваються. Десь немає товариських стосунків, чи якісь побої, чи ще щось. Ситуації бувають різноманітні. Наскільки у вас все добре так складалося, що ви на сьогодні з такою любов'ю розповідаєте про свою службу? Я вже казав, що людина, попадаючи в армію, вона виходить з зони комфорту. Вона звикла до оточення одного, де її всі люблять, тому що в сім'ї тебе всі люблять, просто за те, що ти є. Ти потрапляєш в армію, де всі люди теж мають свій характер, мають свої звички. І ці люди свій характер показують. Якщо ти свій характер не зможеш показати, не зможеш всім розказати, який ти є, і не зможеш відстояти свою точку зору, то тоді справді можуть бути якісь там командири неправильні чи ще щось. Все залежить від людини. Нема такого, щоб командир дав мені наказ іти прибирати листя, він поганий. Ясно поганий, якщо ти ніколи листя не прибирав і ти не розумієш, на що ти це робиш. Але якщо ти розумієш, що це частина, вона повинна бути в чистоті. Це твої обов'язки. І ти йдеш і прибираєш листя. Це звичайний наказ. В принципі, трішки так, як і в сім'ї. Мама просить помити посуд, і ти думаєш, на що буду мити? Мама в мене не така, як всі, заставляє мити посуд. Тобто, в принципі, як прозвучало, що про сім'ю, так воно і є. Потрібно розуміти, що є різноманітні обов'язки, не лише суто військові, але й побутові, які потрібно комусь робити. Так. Але цілком, які існують армійські такі труднощі перед чоловіком, коли він перебуває і в зоні АТО, і на мирній землі? Найважче – це подолати себе психічно, психологічно, вибачаюсь. Фізичні труднощі також є, але вони всі легкі. Можна з ними впоратись. Так, тому що фізично ти просто розвиваєшся весь час. А от психологічно це важкувато. Якщо ти себе не зламаєш, якщо ти не почнеш себе будувати по-новому, то можливо бути і дезертирство, і так далі, і далі, і далі. Чи є ось серед ваших товаришів, так, в зоні АТО, хто є психологом, можливо, або навіть лікарем, які ось мають такі навики і, можливо, чисто людські якісь такі моменти, які допомагають товаришам триматись? Насправді, психологи, лікарі, ти ніколи з ними не будеш відвертим настільки, як з другом.
Тому найкращий психолог – це твій друг. Головне – мати поруч своїх друзів, так? Ну, я хотів ще додати до того запитання, яке Надя запитала, в принципі, наскільки важко ось цей момент, коли ти повертаєшся на мирну землю, наскільки важко потім повертатися туди знову. Тому що зрозуміло, що тут ти трішки розслабляєшся, якось немає вже такої настороженості, немає такої, може, навіть такої організованості, дисципліни, як там на службі. Наскільки важко цей момент всіх знову розцілувати, брати рюкзак і їхати на фронт? Ну, знову-таки, це все психологія. Тому що ти розумієш, що там тебе також чекають. Там твоя друга сім'я. І вона також, ти потрібен їм. І якщо ти не зможеш попрощатися тут, то, можливо, через те, що тебе не було, хтось загине. Тобто ще таке розуміння має бути внутрішнє твоєї потреби на тому місці, звідки ти приїхав сюди. Досить відповідальні такі слова, і, знаєш, Володимире, трішки вони заставляють задуматися. Наскільки з того часу, от ми сьогодні говоримо про День Збройних Сил України, і, в принципі, з цим днем вітають маленьких хлопчиків в школі, наскільки у вас змінилося відношення до цього поняття з того часу, як ви стали військовими? Тому що, ну, коли хлопці нас вітали там в школі, я пам'ятаю, якісь дівчата подарунки дарували, то, ну, якесь таке було відношення, ми ще були, не були настільки дорослими, не знали навіть, що таке там армія, тим паче, що таке війна. Тобто, ну, це таке було. Ми дівчат привітали, вони нас привітали. Коли стаєш військовим і відчуваєш, що це наскільки тобі близьке вже, що це твоє, наскільки змінюється відношення до цього свята, наскільки, ну, хочеться, щоб воно було, і привітати в цей день когось? Просто стає більш приємно. Тоді ти не розумієш, з чим тебе вітають. Ти не знаєш, що буде далі. Ну, привітали, то й привітали. Прикольна чашечка, одеколон. А зараз більш приємно, тому що ти бачиш, що ти зробив і за що тобі дякують. Так. Тобто це вже якби привітання по заслугам, як так говориться. Але ось зазвичай, що відбувається у місті Черкасів в такий день, ну, як з вашої сторони, наскільки ви знаєте. І, можливо, як ви святкуєте цей день? Я скажу, що я в цей день не був в Черкасах, якось не довелось. Ну, думаю, що в цей день, я знаю, що відкривається о 12-й годині виставка в музеї щодо АТО, там будуть представлені, наскільки я знаю, бліндаж там буде показаний, це для молоді дуже важливо. Я знаю, що, мабуть, буде виставка техніки, якщо я не помиляюсь. Ну, це досить цікаво, молодь повинна знати, що в нас є хоча б не озброєні, вони повинні хоча б трошки відчути, що діється там. А як там святкують? Як у вас відзначається цей день? Я так зрозуміла, що ви минулого року були на фронті, так, в цей час? І ось, наскільки відзначалось, можна так сказати, чи взагалі в цей день було зовсім не до свята? Ну, скажем, не відчувається так, як тут. Приїжджають волонтери, вітають, є таке, дуже приємно. Але дуже часто, що я знаю хлопці, які там також були, то вони взагалі забули про той день, у них були сильні обстріли, у них велись бої, тому вони ніяк його не святкували. Але ось ви кажете, що приїжджають волонтери, так, і привозять різні інколи подарунки, це може бути і сухпаї, так, але, власне, є якісь маленькі презенти. Який от для вас найбільше запам'ятався презент, от, можливо, зроблений руками, можливо, це якась книжка. Ось що для вас стало рідним саме в той час? Найбільший презент – моя жінка-волонтер, коли вона приїхала до мене. Це був сюрприз. Вона приїхала, я був дуже здивований, що вона до мене приїхала, і це був реальний презент. Було таке. Лучший мій подарочок – це ти, як в якому-небудь фільмі, так? Саме так. Тому дійсно так. Я думаю, що дійсно найдорожче – це побачити рідну людину, особливо, коли довго не бачишся. Наскільки за цей час вашої служби, наскільки часто буває можливість потрапляти додому і чи взагалі на мирну територію? Це якісь відпустки, це якісь, яка можливість надається?
Можливість. Зараз в Україні прийняли закон, якщо я не помиляюсь, що військовослужбовець у вільні від служби дні без виконання службових обов'язків має право на переміщення по всій території України. Це вказано в контракті. Тому зараз стало набагато простіше. Якщо... А що таке вільні від служби дні? Якщо тобі командир дає вихідний. Наприклад, так. Після наряду, ну, це нормально, якщо тобі дають відсипний. Якщо він припадає на вихідні, котрі йдуть, то ти також можеш приїхати до себе додому. Це якщо ти служиш на мирній території. Ну, на війні, звичайно, важче. Набагато важче. Тільки по відпусткам. Тому що з зони АТО від'їзд тільки по відпустці. Але в яких місцях в зоні АТО ви, власне, були? П'єски, Мар'їнка, Золоте, Луганська область і Кримська, Луганська область. Дуже, дуже часто ми запитуємо людей, які до нас приїздять з тих територій, яке відношення взагалі мирного населення, чи, що вам частіше траплялося? Чи люди, які доброзичливо до вас ставилися, чи люди, які з якоюсь настороженістю, чи навпаки, з якоюсь ворожістю ставилися? Бо навіть і нейтральністю інколи також про це говорять. Що частіше вам зустрічалося, які стосунки? Дуже багато людей, які дякували просто за те, що ми є. Наприклад, в Лисичанську, коли ми базувались, і коли хотіли батальйон «Айдар» вивезти, то люди казали, що хлопці, якщо вас виведуть, що ми будемо робити. Тому що їм не сподобалось бути підсєперами. Вони побачили, що це, і різко всі стали налаштовані на Україну. Змінюється свідомість, так? Змінюється певне розуміння. Те, що відбувається. Ну, а за рахунок чого? Інше ставлення. От наш, я розумію, що наші бійці дуже часто говорять про те, що допомагають мирному населенню, навіть їх там і харчуванням, і якоюсь такою звичайною допомогою. Наскільки, що ви можете про це сказати, як людина, яка там була? Ну, я не знаю, яке відношення було у так званих сепаратистів, ну, насправді російських окупантів. При них я не був. Ну, я так бачу по людям, що це відношення було досить дике. Люди приїжджають, починають мародерствувати, починають займатися таким, таке слово, віджим. Віджимають і бізнес, і так далі, далі, далі. Приїжджають наші військовослужбовці і починають цих людей підкармлювати. Ну, по факту. Тому що, коли приходять діти, кажуть, дядю, дядю, дайте щось поїсти, ти дивишся і думаєш, ну вже все так погано. І ти даєш якусь тушонку, якусь згущенку, кормиш тих дітей. І думаєш, що потім тобі кажуть дякую за це. Все пізнається в порівнянні. Да. Так. На завершення нашої розмови хочеться надати вам слово, щоб ви привітали сьогодні і своїх друзів, і колег, всіх, кого вам хочеться привітати саме в цей день. Для тих, для кого, як і для вас, ви сказали, це свято вже стало рідним, близьким, і відчувається, що це ваше свято. Тому, будь ласка, зараз є така можливість привітати. Вітаю всіх з 6 грудня. Це наше свято. Всім наснаги, всім сили, гарної служби і... залишитись, як кажуть російською мовою, без потерь. Дякуємо вам. Лише так і ніяк інакше. Вам також, не дивлячись на те, що вам служба до душі, скорішого повернення додому, до своїх рідних, близьких, які вас чекають, і всім товаришам, які з вами поруч воюють, також скорішого завершення, принаймні, бойових дій, тому що служба велася завжди нашими чоловіками, але краще, якщо вона на мирній території ведеться, і це просто час. Так, охорона так. Нашого мирного життя. Ще раз вас зі святом вітаємо.